Маніпуляції, перекручування фактів, спекулювання людськими смертями та інші методи, щоб скинути з себе відповідальність. Москва почала цілу пропагандистську кампанію, звинувачуючи Україну і навіть Сполучені Штати у загибелі цивільних на пляжі Учкуївка в окупованому Ак'ярі під час ракетної атаки минулої неділі. У день 23 червня серію гучних вибухів чули від Кизлева до Ак'яра. В небі бачили сліди застосування ракет російської ППО. Місцеві жителі повідомляли про активну роботу зенітно-ракетних комплексів, великокаліберних кулеметів і гучні вибухи в небі. Але сигнал повітряної тривоги при цьому не оголошували, а містяни та колонізатори не переривали відпочинок. Невдовзі гауляйтер Ак'яра Міхаїл Розважаєв на своїх офіційних сторінках повідомив про збиття 5 повітряних цілей у небі над акваторією, але додав, що уламки збитих ракет впали у прибережній зоні. Продовжив про займання лісу поблизу пансіонату «Лазурь» і незначне займання садового будиночка. У цей час на пляж мчали десятки машин швидкої допомоги, а у місцевих пабліках лунали обурення щодо відсутності сповіщення про ракетну загрозу на пляжі, що лише у кількох кілометрах від 2 військових аеродромів. Дехто навіть закликав до відставки гауляйтера Розважаєва. Почему перестали включать воздушную тревогу в Севастополе? Что за ерунда? А если у людей нету, например, таких каналов, где говорится о Севастополе? Так никуда в город не прилетело и не прилетало. Летело по военным, а ПВО сбило и по людям. Так что бояться надо не врага, а своих, которые прошляпили опять. Російське міністерство нападу у першій версії свого звіту говорило лише про чергову атаку українських сил оборони по Криму, яку, мовляв, успішно відбили окупаційні сили ППО. Утім, лише за 2 години тези російської пропаганди синхронно змінились. Доповідь міністерства нападу доповнилася словами про те, що одна з ракет «Атакамс» внаслідок дії засобів ППО на кінцевій ділянці нібито відхилилася від траєкторії польоту з підривом бойової частини у повітрі над територією міста. Першими з цим не погодилися самі ж росіяни, вірніше військові оглядачі та воєнкори. Вони звинуватили у халатності окупаційні війська, зазначивши, що в разі штатного розкриття бойової частини над пляжем йшлося б про сотні загиблих. Если бы не работа украинской ПВО, то жертв среди мирных жителей просто не было. Вже надвечір Москва заявила про буцімто цілеспрямований терористичний акт проти цивільних на пляжі Учкуївка і звинуватили у всьому Київ і Вашингтон. До російського МЗС навіть викликали посла Сполучених Штатів Лін Трейсі. Їй заявили про неминучі наслідки підтримки України зброєю. У відповідь представниця США нагадала, що Москва здатна будь-якої миті припинити страждання цивільних, просто залишивши суверенні українські території. Про це ж заявив і речник Державного департаменту Меттью Міллер. Ви, напевно, пам'ятаєте, що після теракту в Москві в березні вони звинуватили Сполучені Штати, незважаючи на те, що США попередили їх про напад. Отже, для уряду Москви немає нічого незвичайного в тому, щоб робити безглузді гіперболічні заяви про відповідальність, які не підтверджуються жодними фактами. Навіть сам ватажок росіян Владимир Путін відреагував на трагедію. Він особисто розпорядився спорядити МНСні літаки для перевезення постраждалих до Москви, вкотре звинувативши в усьому Захід. Зараз окупаційна влада заявляє про 4 загиблих і понад 150 травмованих на пляжі Учкуївка в Ак'ярі. Російські силовики схопили кримця Сервєра Деміршаєва. Кілька камуфльованих бойовиків з так званого центру протидії екстремізму вдерлися до його оселі у селі Яни Боролча, що на захід від Карасу-Базара.
35-річного чоловіка звинуватили у нібито дискредитації російської армії за дописи зі словами підтримки Збройних сил України у соцмережах. Як стверджує колаборант і адміністратор мережі стукачів «Кримський СМЕРШ» Олександр Таліпов, матеріали передано до окупаційного суду.